Сенека сказав: «Долог путь учения, короток и успешен путь примеров». Студентська координаційна рада на чолі з Олександром Шевчуком щочетверга дарують можливість студентам спілкуватися зі світочами української культури, нашими земляками. На чергову зустріч у проєкті «За філіжанкою кави» прийшли учасниці легендарної команди КВН «Дівчонки із Житомира» Марина Поплавська та Вікторія Сенкевич. Артистки повідали молодим людям історію становлення всіма улюбленої команди КВН, розповіли про свої крайні здобутки та розкрили секрет власного успіху. Аксесуар. Уважаемые дамы и господа, Евросоюзу посвящается. Зона, шенгенская зона, чтобы навсегда сюда войти. Зона, шенгенская зона, накалю я визу на груди. Під час гуморини 2014 дівчонки із Житомира представили нову концертну програму, в якій було багато пісень, присвячених рідному місту, та багато жартів на злобу дня. Десь хтось щось уже чув, щось бачив, щось знає на пам'ять і тому подібне. Тому ми вирішили щось нове внести. Хоча я завжди прибічник старого матеріалу, але кожного разу його подається по-новому. Але дівчата мене переконали в тому, що треба нове. Ну, я із того покоління КВНщиків ще 90-х років. Тому я піддаюсь, в принципі, на таке. І нова програма – це пісенно, скажімо так, пісні і новини. Те, що ми взяли абсолютно новий матеріал, це є факт. І реакція залу теж, ми можемо зрозуміти, що сьогодні, на жаль, для нашої країни не дуже простий час. І сьогодні те, що ми намагалися подати зі сцени, воно, можливо, не було таким смішним, скільки воно було більш сатиричним. Тобто це така сатира на злобу дня. І ми ставили саме за мету собі більше дати саме сатиричного погляду на те, що відбувається. І сподіваємося, що ми змогли таким чином трошечки розрядити оцю ситуацію з дуже складним і дуже непростим періодом в житті нашої країни, нашого міста, зокрема. Живу я на Катовського, роботаю на Лисинках. І на бульварі в Гідропарк я їжу отдихати. Пускай чудовне світи і люки здесь відкрити. Живем ми в этом городі і будем продовжать. Україна робить сьогодні свій вибір. Ми культивуємо цінності, які називають європейськими. Повагу до людини, її вибору, створення гідних умов для праці і сучасних можливостей для розвитку особистості. У цьому ж руслі розвивається і український КВН. Адже, як відомо, в кожному жарті лише доля жарту. Виріс до неймовірних розмірів рівень патріотизм, як це не надоїло це слово, воно повинно вже не надоїсти, а вернутися назад. І тому ми будемо сприяти всіляко. Ми ніколи не применшували. Ми говорили у всіх інтерв'ю, що 11-й рік, 20-річчя незалежності. Ми присвятили виступ в Юрмалі 20-річчю. Давайте трошки будемо дивитися, що люди з Житомира роблять. І той же саме родина Шенкаруків, і теж ансамбль «Сонечка», дівчата з Житомира, і фонди різноманітні, і дівчата-хлопці, почнемо з того, Артем Кондрищук, голос золотої України. На сьогоднішній день я можу це сказати. Тобто всі люди, давайте на них звернемо увагу всіх і все-таки віддамо трошки шану і повагу цим людям. І це. Оці інтерв'ю, вони теж, дякуючи вам, дякуючи, що ви берете інтерв'ю, ви цікавитеся, вам це треба.
Головне, щоб людям було треба. Треба ця країна і треба люди, які в ній живуть. Все. Минулого літа учасниці команди КВН «Дівчонки із Житомира» побували в Німеччині. В рамках спільного проєкту Асоціації КВН України з німецькими колегами «Молодь у Європі та демократичні процеси» за підтримки Міністерства молоді та спорту України. Протягом 10 днів українці переймали досвід Європейського Союзу. Відбулись цікаві зустрічі та круглі столи з колегами з Німеччини та Франції. Українська делегація мала офіційний прийом у Європейському молодіжному центрі Ради Європи у Страсбурзі. Було досягнуто ряд домовленостей щодо продовження та розширення обмінів у 2014 році між молодіжними та студентськими організаціями України, Німеччини та Франції. Житомирянам особливо приємно, що на високому міжнародному рівні завдяки нашим землякам звучить ім'я Житомира. Ну, зрозуміло, що нам дуже приємно і увага жителів нашого міста до нас як до команди. Нам дуже подобається, коли нашу команду асоціюють навіть з якимось таким умовним брендом міста Житомира. І коли ми там виїздимо за межі нашої країни, ми відчуваємо це особливо. Лише дівчонкам із Житомира вдалося виграти 2 ківіни на міжнародному пісенному фестивалі «Голосящий ківін» в Юрмалі. Першу статуетку наші землячки завоювали ще 1997 року, а другу – 2011. Вигукам «Браво» не було кінця. Житомирська команда вперше за 10 останніх років привезла в Україну престижну юрмальську нагороду. Після виконання пісні «Шенгенська зона» глядачі в захопленні аплодували дівчонкам із Житомира хвилину, що є рідкісним фактом для Юрмали. А ваще в Європі неспокійно. И смотрящим там у них поляк, еврокомиссары из Брюсселя тратят весь на Грецию общак. Це велика публіка. Коли артисти добилися того, що публіка хвилину аплодує, не можна перейти до другого куплету, напевно, вартує жити на цій землі. А ми, це, тобто вся команда цей момент пережила, прекрасний момент. Тобто овації великих артистів, які вже на сцені багато років, ну ми теж можемо сказати, що ми не один рік на сцені, тому це дуже так відповідально, класно, і тим паче, як кажуть, взяти публіку юрмальську, яка переходить плавно із гуморини, юрмаліни, переходить плавно в нову волну. Можете собі уявити, що там за публіка. Там публіка непроста, там сиділи в залі і депутати, і бізнесмени, і артисти, і композитори. Ми дуже були щасливі тим, що коли ми заспівали пісню на мотив з кінофільму «Большая перемена», «Кто ошибется, кто угадает, разное счастье нам випадає», сам маестро Едуард Калмановський знаходився в залі, і він дуже здивувався, що реанімували цю пісню через стільки років. Але є вічні цінності. От ми на мелодію «Большая перемена» створили свою пісню про жіночу логіку. Тобто нам були передані великі вітання, великі привіти через продюсерів «Нової хвилі». От, ми їх отримали, ці вітання, від самого маестро Едуарда Калмановського. Це клас. На Юрмалі 2011 дівчонки із Житомира подарували глядачам багато цікавих пісень. Серед них і пісня о женській сумочці. Брасматик, помада, румяна, заколка, пудра, пінцет, кошелек і іголка, нитки, браслет, запасні колготки, как сюда влізли, весла от лодки, ключ від під'їзду, ключ від квартири, ключ на 15, на 24, ключи від підвалу і кабінета. О, косметичка, посмотрим, що там. Техпаспорт, права, телефон і страховка, салфетки, часи, для кого-то морковка, пластырь, кредитка, расческа, визитка, машины и диски, а вот и хомяк. Блокнот, карандаш, сигареты и жвачки, кремлица, аспирина, полпачки, футармена, чиши, штаны, парня какого-то лет 20, ручка, платок, корешок, невидимка, тени, кольцо с Брэдом Питтом, картинка, зон проездной, цитрамон, алладин, вот и нашла я в темном ківін. Ночами вчила, ночами. Ночами, це правда. Але Марина знає, тому що вона зимою, а вона зимою якраз проживала в номері в Юрмалі, ми спільно з нею.
кожен день, кожен вечір проводили особисті репетиції. Раз, вона два. Вчила зону, да, я вчила сумочку. Ну, враховуючи, що у мене пісня більш така ритмічна і швидкісна, да, вона, і швидкісна, і дуже багато потяг. Тексту. Я трошки її втомлювала цим текстом, що вона іноді якісь такі окремі фрази запам'ятовувала, і іноді навіть повторювала якісь моменти, вона розряджала обстановку, тому що у мене не дуже на початку вдавалося запам'ятати весь цей перелік тексту. А взагалі в КВНі існує ще так поняття, як редактура, і зрозуміло, коли редактор починає втручатися в завчений матеріал і, наприклад, прибирати з тексту, да, там дві перші строфи забираємо, а це перекидаємо туди. А мені, ну, враховуючи, що маю довести цей текст до ритму, потрібно повністю перевчити це для того, щоб вже наступного дня на репетиції демонструвати зовсім інші комбінації цих, ну, цього тексту. І в цьому теж були якісь свої певні складнощі. Гумор дівчонок із Житомира критики порівнюють з найкращими фільмами Марка Захарова, адже кожен жарт житомирських дівчат несе в собі життєву мудрість, певний меседж найперше молодому поколінню. Саме тому їхні жарти відразу стають крилатими. Ми намагаємося відточити це до такого ювелірного, скажімо так, стану наші жарти, щоб вони дохідливі, але ми такі скрупульозні, і я завжди називаю цей стандарт для себе, що противно. Завжди люблю докопуватися до кожного слова, щоб в результаті получився нівельований такий, ну, класний жарт, такий ювелірний, щоб він потрапляв, ну, досягав, скажімо так, мети, досягав свого рівня, куди він був спрямований. Як стріла, варіант. Багато жартів дівчонок із Житомира гуляють по світу в статусі народних анекдотів, і вже ніхто не допитується перше джерело. Певно, це і є ознака найвищого професіоналізму, коли твій жарт люди сприймають як свій рідний. Знаменитий жарт «Мужик, ти коня на скаку остановишся, становлю, ти в горящую избу войдешь, войду, ти ведеш себе як баба». Це мій жарт разом із Костю Інусенко, а подавав його Микола Мінський. Ми віртуозами Житомира були, а тепер гуляє по всім тим самим. А «Хапьор Інвест, воїстину інвест». Підхопив Харків, забрав цей жарт і став знаменитим на вищій лізі КВН. Ну, хто ж питав тоді за авторські права? Ніхто. На сьогоднішній день цей жарт, він $1000, напевно, коштує, розумієте? Хапьор Інвест, воістину інвест, я пам'ятаю, як Кокійний Лістів просто таки розпластався на підлозі від цього жарту. Дівчонки із Житомира – це яскравий акторський склад і талановита команда авторів. Люди, які пишуть жарти для дівчонок, створили чимало популярних українських серіалів та телевізійних шоу. У нас, ну, переважно автори – чоловіки. І мені здається, що так тонко відчувати якісь жіночі проблеми і так влучно їх подавати у жартах, ну, напевно, це хист не кожного чоловіка. Але ось наші, ну, автори... Скільки років вже з нами, да, вони вже знають, чим, дуже добре, хто подає цей жарт, він навіть може, сказати, навіть хто жарти. Це, да, скаже, в якій інтонації. Це, напевно, це ми досягли того, як кажуть, критичного рівня. Тобто температура кіпідія, в хорошому смислі цього слова, що ми знаємо навіть, хто це може виголосити, хто це може сказати. Тобто, якщо беремо швидкісний матеріал і совісність запам'ятовування, то це Віка. А якщо довгі репетиції і копання в самому собі і пошук інтонації, в мене інтонація може бути взагалі кожна жарт на кожному концерті, це взагалі по-різному. І навіть наш технічний керівник, як я кажу, технічний руководитель концесії, тобто звукорежисер наш Іван Бічук, якого ми шануємо, дуже поважаємо, нашого великого друга, завжди каже, що навіть я, бачачи ці виступи вже дуже-дуже багато разів, ну, я знаю, що кожного разу ви мене здивуєте. Як казав Антуан Его у мультиплікаційному фільмі «Рататуй, удивіть мене». От, він каже, я дивуюся щоразу, як ви подаєте. Це, напевно, є мистецтво, це, напевно, є любов до того, що ти робиш. На прориви виїжджають 48 раз подряд. Ці труби положили 300 років тому назад.
Девчонки из Житомира, ваша песня. Не могу помыть ноги, не могу помыть руки, а водоканал, сволочь, а водоканал. Соколовский карьер, заповедная даль, вряд ли место найдешь ты для отдыха лучше. Понятна твоя вековая печаль, превращаешься ты в соколовскую кучу. Пригадати нашу подругу Тамілу, тому що вона, якщо брати так функціонально, я просто зараз якраз почала з приводу цього фантазувати, да. У нас дійсно існує якийсь такий внутрішній розподіл функціональний. Таміла – це таке організуюче начало, я б сказала, тому що вона є самовідповідальною щодо структури або сценарію виступу взагалі, в цілому. Вона найкраще запам'ятовує, хто за ким має що говорити, і вона тримає фактично на собі іноді всю цю сценарну концепцію. Марина, вона настільки творча особистість, що вона може досить часто імпровізувати. І якщо вона має натхнення з приводу імпровізації, зрозуміло, що це може якимось чином вносити якісь певні моменти щодо жорсткості самої структури. Ні, істерик я ще твоїх не бачила. Ну, скажімо, так. В залі, да, в залі так. Позитивно. Ось, але, наприклад, можуть бути якісь такі класні імпровізовані посили, які можуть змінювати, ну, певним чином там якусь концепцію з самого номеру. Ось, і тому у нас так воно утримується. Так. Добрий день. Жіноча автомобільна інспекція, спецпідрозділ «Жаба». Ой, яка ще жаба? Ну, в Києві кобра, в Житомирі жаба. Що? Почему жаба? То, що мене душить, це понятно? Так, ти не сиди отут спиною, товариш водитель, виходь, ну давай. Ой, зараз все порішаю, не боїсь. Накупляю цих машин. Машина папина? Моя. Скільки стоїть вона? 200 тисяч. Чого 200 тисяч? Євро. Ой, я не можу, мені вже погано. А ви нам, по-моєму, завідуєте? У нас в женській автомобільній інспекції всі такі. Ой, чим заправляєш ти ту машину, господи? Ну, 98-м, звісно, що ж. Ну, і наскільки хватає? Ну, 8 кілометрів, 9. Я ж казала, що Бог є на світі. Да, чтобы вы знали, между прочим, у нее муж владелец сети автозаправных станций. Ты меня хочешь добыть, да? А он еще миллионер. Ты меня хочешь доконать, да? Ему 87 лет. А еще у нее молодой любовник, грузин. Ну а что? Вам нехорошо, смотрю. Может, вам помочь? Вам знакомы такие явища, как женский фашизм. Мені ти поможеш тим, коли я узнаю, що у тебе машина в кредиті, а її угнали. Треба к чортовій матері кидати цю роботу. Стоїть якась фінансова і моральна недостаточність. А де такі мужики, кстати, валяються? А? Ми, між прочим, моделі. Ага. Тобто ви по подіуму туди-сюди, а я по-вашому в кустах сидить. Ну ви так сильно не переживайте, ми в принципі всі з кустом починали, а... Тобто у вас у всіх ви хочете сказати права категорії «Б»? Ну,
єдине, що я так просто подумала, що ми вже пригадали власне наш склад команди, але ми не назвали наших авторів. У нас просто є так по-українськи сказати трійку авторів, які від найбільш напевно віддані нам, виходячи з того, що на сьогодні ми продовжуємо співпрацювати. Це Юрій Кіпаренко, Дмитро Кушніров і Сергій Пєєв. Тобто, фактично, це ті люди, які останнім часом продовжуються долучатися до наших творчих виступів і активно працюють в тому, щоб наповнити нас текстами. Хоча тут ми теж не будемо себе знецінювати. Ось у нас дуже класний автор Марина. І дуже багато... Дуже матіль, так би мовити. Так, дуже багато якихось моментів. Ну, по-перше, вони можуть народжуватися вже в процесі перечитування сценарію, тобто вона може просто по ходу додавати щось таке, що ну, робить жарт смачнішим таким, да, яскравішим. Да. Ну і вона, зрозуміло, ще може додати і на сцені. І у нас є дуже багато якихось таких жартів, які фактично на сцені так вдосконалювалися вже. Дівчонки із Житомира постійно в пошуку. Вони щоразу народжують нестандартні, цікаві, оригінальні ідеї, які майстерно втілюють на сцені. Серед найоригінальніших номерів – театр «Каблуки», презентований на Кубку президента України. Представляємо вашому вниманию женський театр «Каблуки». Этот театр находится в постоянном поиске, поиске мужчины. Милевский пенальти опять не забил. Женщинам тоже знакомо притворство. Новелла первая «Красная шапочка». Эх, пирожки, пирожки, что ж вы со мной-то сделали? А ты, бабуля, меня вообще убила. Как ты могла потерять такого кавалера, волка? Пришел человек и испугался. Лег с тобой в постель, а ты лежишь как бревно. У тебя зверь в постели. А? Ты понимаешь? Зверь в постели, а ты, ты мямлишь, спрашиваешь у него. Почему у вас такие большие глаза? Почему у вас такие большие зубы? Да разве ж с головы надо начинать? Да ты меня не слышишь, бабушка! Фу, это ты, внуча, я думала, областное радио. Там у нас були хоку, так звані, які ми створили. Театральні хоку. Знову ж таки, да, театральні хоку на злобу дня. У нас як завжди на злобу дня. Я не все зараз можу пригадати, але дійсно дуже була гарна реакція, підтримка залу, тому що в контексті нашого виступу це було дуже доречно. Взагалі, я так, от якщо проаналізувати, да, наші програми, ми ніколи не затримувалися в якомусь одному амплуа. Тобто ми постійно намагалися шукати якісь відкриття, пошуки, да, знахідки. Абсолютно вірно, да, якісь нові творчі підходи, якісь ну, інші подачі, інші номери. І, ну, як на мене, навіть зараз повертаючись до наших виступів ще 90-х років, я там бачу дуже багато такого, скажімо, креативного, чого ми не дуже, ну, чого ми на той момент ще не дуже могли оцінити. Я, може, вони, да, розуміли. Не розуміли, так, абсолютно вірно. Mm-hmm. Але це стало поштовхом і для розвитку інших команд, і внесло, ну, напевно, щось внесло і в сам рух КВНівський, який сьогодні там представлений вже, ну, дещо іншим КВНом. І за ритмикою, і за подачами, і за складом самих команд, і підходами творчими. Аби побачити улюблених дівчонок, деякі шанувальники їхали до Юрмали з інших країн. А зірки Камеді-клабу, зірки центральних телеканалів зізнались, що дівчонки із Житомира – їхня улюблена команда. Це велика публіка, ризикнула імпровізувати Марина Поплавська, стоячи на юрмальській сцені. І тут хочеться згадати слова геніального барона Мюнхгаузена. Серйозне обличчя – це не завжди ознака розуму. Посміхайтесь, панове, посміхайтесь. Ну, зазвичай в такі буремні періоди народжується щось нове. І сьогодні ми маємо поштовх для того, щоб змінювати. І змінювати не просто все те, що нас оточує, а змінювати в першу чергу самих себе.
може дещо по-іншому дивитися на своє призначення, на свою роль, ну там і соціальну, і сімейну, і побутову, там на свою професійну роль. Ми можемо змінювати, ну, і, напевно, тих людей, які знаходяться поруч з нами, ну, змінювати не сенсі там якось радикально, а просто демонструвати їм якісь інші погляди, можливо, в якихось ситуаціях більшу стриманість, в якихось ситуаціях більшу виваженість, а в якихось ситуаціях просто розважити їх якимсь добрим, приємним і навіть веселим жартом для того, щоб відволікти від того, що відбувається. Тому мені хочеться побажати, щоб ми пережили це з найменшими втратами і зрозуміло, щоб те, що сьогодні відбувається з нами, воно безперечно було, ну, для нас очікуваним, тобто, ну, в таких якихось окремо взятих очікуваннях. А я хотіла б сказати, що я думала останні ці місяці. Я думала, що як серйозно вдарила атмосфера і обстановка по нашим планам. У кожного з нас дуже багато планів на життя, на зустрічі, на спілкування, і отакі події, вони, у них два крила. Одне крило біле, друге чорне. Одне крило біле, воно, звичайно, об'єднує людей, воно показує нації, хто вона є. Дуже приємно, що ми сьогодні єдність України просто, я кажу, дуже класне слово, зашкалюють. А друге чорне крило, коли такі події, вони не дають не спокійно спати, не бути здоровими. Тому я хотіла б побажати, щоб все швидше закінчилося. Просто закінчилося неспокій. Оцей закінчився криза, все-таки, щоб вона минула. Щоб люди повернулися до своїх проєктів. Зараз дуже багато закрито проєктів, дуже багато закрито різних планів, які у людей були, вони відійшли на задній план, тому що є головний план. Давайте виконаємо цей головний план, об'єднаємося, вистоїмо, а потім уже кожен свої буде. Я зичу, що всі проекти, всі плани, які люди хотіли, щоб вони втілилися в життя, я зичу всім. А головне, знаєте, що будьте живі і будьте здорові.